Учасникам акції на планшетах рахують, який відсоток з їхньої зарплати йде на утримання держави. Як це робити, показує Ярослав Шевченко. Програма ґрунтується на саме на податковій системі України. Полтавець Владислав Лоза ремонтує сільськогосподарську техніку. Його брудна зарплата без вирахування податку – 6,5 тисяч гривень. Із неї вирахували 2,5 тисячі гривень – це йде на податки. Я розраховував, що десь податок буде приблизно, може, 1,5 тисячі, десь 1700, але не 2,5 тисячі. Організатор акції Микола Малуха каже, гроші з податків йдуть на забезпечення медицини, освіти, поліцейські послуги. Їх українці щодня можуть отримати безкоштовно. Це формувати з українців свідомих платників податків. Тобто це тих людей, які знають вартість обіцянок політичних різних там, політиків і партій, які, скажімо так, знають, що вони отримують державу і відповідно, скільки коштує їм утримання цієї держави. Акція відбулася у центрі Полтави по вулиці Соборності. Рахували податки усім охочим впродовж 4 годин. Полтава – 11-те місто, де влаштували захід. Акція «Ціна держави» стартувала у Житомирі 18 вересня. Також її провели у Харкові, Херсоні, Дніпрі, Одесі та Миколаєві. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.